Розпочинемо після матчу прес-конференцію матчу 6-го ігрового туру чоловічої суперліги «Будинвести». Сьогодні ВК «Прометей» з рахунком 3-0 переміг поліцію охорони зону «Динамо». Перед мікрофоном головний тренер команди Андрій Левченко та кращий гравець сьогоднішнього матчу – центральний блокуючий Георгій Клипко. Георгій, вітаю вас з нагородою, з перемогою. Як вам сьогоднішня гра? В загальному вдалось втримати якийсь рівень гри, але якісь особисті помилки все одно переважали. Ми не змогли впоратися зі своєю подачею, було багато своїх таких прикрих помилок. Але в загальному зіграли такий більш-менш чистий волейбол. Не супер, але він дав нам сьогодні результат. Дякую. Андрій Сергійович, прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішню перемогу. Сьогодні у нас була можливість використати всі потужності нашої команди, що ми, в принципі, і зробили. Десь спробували деякі схеми, деякі награші між гравцями, моменти, яких нам не вистачає в минулих іграх, не вистачало. Зараз ми це спробували виправити, щось вийшло, щось не дуже, але ми продовжуємо працювати і, сподіваюсь, будемо покращувати нашу гру. У неділю о 12:00 ви зіграєте знову з епіцентр Подоляни. Які очікування, як триває підготовка до цього матчу? Підготовка триває, в принципі, як і до будь-якого іншого матчу, наповну, у нас так завжди, але вже зараз у нас є певна інформація, це наша гра з ними, і я гадаю, що з цим нам буде трошки зручніше працювати з такою інформацією. Але в нас є прикрість, ми втратили нашого молодого гравця Едуарда Штерика, ще не знаю, наскільки серйозна травма і наскільки він вибув, але дещо таке трапилось, ну, це дуже неприємно для нас. Бажаємо здоров'я Едуарду, а вам успіхів у наступних матчах. Дякую.